Вітаю телеглядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогоднішня наша програма буде про переховування євреїв під час Голокосту монахами Студійського уставу у Львівському монастирі святого священомученика Йосафата. Ми будемо говорити про двох людей – рабина Давида Кагане і відомого американського економіста Курта Левіна, які там переховувалися і залишили досить детальні спогади. Власне, останній прийшов сюди з Свято-Іванівської лаври у 1942 році. Він переховувався протягом всього часу під виглядом новик. В той момент, коли він тут з'явився, він був повністю адаптований до монашого ритму життя. Випадок Курта Левіна у 1942 року став для студентів підготовчим для складнішого переховування рабина Давида Кагане у 1943 році. Ці етапи спільнота монастиря пройшла досить успішно, оскільки, коли у 1943 році в монастирі вже переховувалися обоє, настоятель іеромонах Неканор Дейнега на зборах попросив студентів, щоб у випадку виявлення євреїв хтось один взяв на себе відповідальність і зберіг життя всім іншим монахам. Всі члени спільноти виявили готовність це зробити. Їх у цьому виборі постійно супроводжував страх та обшуки, які лише насправді посилювалися. Саме один з них у 1942 році спричинився до переведення Курта Левіна на рік до скиту Святого Андрея у Лужках. Після річного перебування у цій обителі він повернувся назад до монастиря священомученика Йосафата, де переховувався у бібліотеці Студіону вже разом з рідним братом Натаном Левіном та рабином Давидом Кагане. Важливим є також аспект заходів, які здійснювали студити задля збереження здорової психіки, дорученим їм євреям. Вони самі, як і їхні євреї, жили в епіцентрі подій Голокосту у Львові. Вони бачили з вікон монастиря колони євреїв, яких вели німці. Чули постріли і крики з львівського гетто. Це дуже пригнічило монахів. Підтвердженням цього є історія новика монастиря, польського художника українського походження Юрія Новосільського. Там, з вікон монастиря, він бачив убитих євреїв, тіла яких німці вивозили, та ліквідацію львівського гетто. Він страшенно внутрішньо пережив побачене, втратив віру в Бога і протягом 1943-54 років був атеїстом. Студити рятували психологічне здоров'я своїх перехованих євреїв працею. Ще у Свято-Іванівській лаврі Курту Левіну було доручено замітати коридори та мити дерев'яну підлогу у трапезні, каплиці та залі. Цю роботу він продовжив і під час першого свого перебування у 1942 року в монастирі священомученика Йосафата. Другого разу він у 1943 році опинився у цьому ж монастирі через потребу опіки над рабином Давидом Кагане, який переживав психологічну кризу. Спілкування з євреєм, з родиною якого він добре знався ще до німецької окупації, могло допомогти йому. Невід'ємним залишався фактор роботи, який відволікав їх від думок про те, що діється навколо. Догляд за цими євреями у монастирі святого священомученика Йосафата здійснював ієромонах Тит Процюк. Попереднього разу, коли рабин жив у монастирі, монах Тесля з Свято-Іванівської лаври зробив для нього таємне укриття кімнату на горищі. Тоді в монастирі про це знало лише троє монахів. Тепер же було облаштоване укриття у закутку бібліотеки Студіон. Коли студити бачили німців, вони дзвонили 5 разів, і рабин ховався. Спали Давид Кагане і Курт Левін почергово вночі, стежачи за ситуацією. Тільки протягом зими 1943-44 років монастир пережив 6 обшуків. Незважаючи на це, спільнота стійко винесла всі ці випробування і виконала поставлене архімандритом завдання стосовно євреїв.
Останнє питання, яке пов'язане з побутом євреїв у монастирі священномученика Йосафата, є питання їжі. На єромонаха Германа Бузінського було покладено завдання забезпечувати продовольством євреїв у цьому монастирі. Він повинен був реалізовувати німецькі продуктові картки, а також знаходити інші шляхи для харчування цих осіб. Гроші на харчі для цих трьох євреїв передавав митрополит Андрій Шептицький. Він давав їх своєму секретареві, отцеві Володимиру Грицаю, а той розділяв і вручав монахам для прохарчування євреїв, які переховувалися у бібліотеці на вулиці Петра Скарги та інших місцях у Львові. Незважаючи на всі ці складні ситуації, студентам вдалося реалізувати, ще раз підкреслюю, це складне завдання. А Курт Левін почав саме звідси свою мандрівку на захід. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.